Який хороший мультфільм. Так, і мені сподобався. Ну то як, ми продовжимо нашу подорож до країни вічливості та здоров'я? Обов'язково, звичайно. Поїхали. Зупинка здоров'я. І що нас тут чекає? На нас чекали тут поради для здоров'я. Тож, Яло, допоможи мені. Я чула, що можна ніколи не мити руки, шию, вуха, обличчя. Ну так, а навіщо? Вони ж знову рано чи пізно стануть брудними. Навіщо марно витрачати свій час? Ти серйозно? Та я жартую. Друзі, запам'ятайте, потрібно завжди мити ручки, шийку, вушка і обличчя. Молодець, Яло. А стригтися не обов'язково, бо як постарієш, голова все одно облисіє. І що це таке ти тільки що сказала? Неправильно! Стригтися потрібно, щоб гарно виглядати. А я от знаю, що вранці зовсім не обов'язково зав'язувати шнурівки на черевичках, бантики на косичках, тому що протягом дня вони і самі порозв'язуються. Діти, вам подобається така правда? Це порада хулігана. Нам з нею не по дорозі. Ну, гаразд, я виправлюсь. Ось я знаю, що не можна розмовляти під час їжі, а ще перебивати того, хто говорить. Так, молодець. А ще не показуйте пальцями на інших. Не забувайте знімати головний убір, коли заходите у приміщення. Поступайтеся місцем людям похилого віку та не забудьте вибачитися, якщо ви когось штовхнули. Ось ми з вами і добралися до країни вічливості і здоров'я. Тому що ця країна навколо кожного з нас. І в кожному з нас. А наша подорож наблизилася до кінця. До побачення. Бувайте. Я лодо повнить.